до вашої уваги зараз після привітання. Тож розпочнемо. Номінальні господарі колектив Потирайло, 11-й Ростислав Федорів і 5-й Роман Щібря. І зараз м'яч залітає в сітку воріт Софії. Четвертий Володимир Кондрашин, 35-й Максим Корж. Зараз момент, у грі вже голкіпер із Друкшин. 4-2 за фолами. Пробуває зараз 7-й номер. Зараз розвертається. І завдає удару. Дегтярьов на добивання, другий м'яч залітає в ворота. Зимюк розганяється, забиває м'яч. Удар і стійка воріт рятує. 10-й номер проти 10-го. Олег Зуб розганяється і рятує свою команду Ігор. А з м'ячем знову дистракшн. Зараз перехоплення від Беліка. Белік набирає швидкість, пробиває в порожні ворота, не влучає. Кутовий для Софії за 5 секунд до завершення першої половини зустрічі, нагадаю. Страшен перемагає і Софія забиває все ж таки м'яч. Завдяки зусиллям Володимира Кондрашина. Тож перерва. Зустрінемось після перерви. Зменшив відставання до одного м'яча. Після цього було дуже багато зупинок. Два фоли у дистракшн. Із останніх сил до останнього. Зараз передача. Момент. Скидка на Дегтярьова. Потужний удар у цього гравця, у Кирила Дегтярьова. Але якщо казати про Дегтярьов, втрачає м'яч, ця помилка призводить до того, що капітан команди Софії Софія з м'ячем поміж ніг супернику прокидує 77-й номер і м'яч все ж таки залітає в сітку воріт. Удар по воротах і м'яч влітає в сітку воріт. Момент! Дистракшн відігрує один м'яч. Дуже швидко. Під удар. Просто надійно зараз грає голкіпер Владислав Томашевський, рятуючи свою команду. А він намагається запихнути того м'яча разом із голкіпером. А зараз відповідь. Відповідь Софії. Відзначається у нас Олександр Бєлік. Потужний удар. Відчайдушно він кидається під всі ці постріли. Дегтярьов. І навіть після фінального свістка Дегтярьов намагається завдати цього удару по воротам колективу Софія Київ. Але ж
фіксуємо.